Прогноз погоди на вівторок, 2 травня. Схід сонця 5 година 32 хвилини, захід 20 година 5 хвилин. Місяць у леві, 7-ма місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -2,5 в Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий +26,8 у 1977 році. А ось якою буде погода 2 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 2 травня 2017 року у Миколаєві та області хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Вітер північний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищиться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 39%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а вдень плюс 24 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 11 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 18 до 24 градусів тепла. Це був прогноз погоди.